если товарищ народный депутат, избивая сотрудников полиции, кричит при этом: «Я завтра, ну, дословно, я завтра вас, сук, всех найду и лично передушу», это есть на видео, то у меня просто возникает вопрос, какому народу этот народный депутат служит, какие интересы и кого он защищает. Я думаю, он избранник народа Украины. И если он собирается душить семьи и сотрудников, которые защищают, согласно присяге, граждан Украины, безопасности этих граждан, то у меня большой вопрос, еще раз повторю, какой державе, какому государству ты, народний избранник, служиш? Ми очікуємо негайної оцінки правових наслідків поведінки народних депутатів від самопомочі, позафракційних, які руйнують нашу країну своїми безвідповідальними діями, надати відповідні документи на розгляд парламент для зняття депутатської недоторканності. Кожен повинен почати відповідати за свої ганебні і руйнівні дії. Віце-спікер Сироїд злякалась тієї правди, яка буде лунати від безпосередніх учасників подій, які захищали правопорядок в зоні проведення антитерористичної операції. Вона злякалась того, що ті деструктивні дії депутатів від самопомочі, позафракційних, нарешті стануть відомі суспільству. І тому, лякаючись цієї правди, прикриваючись надуманими причинами для закриття регламенту, закрила засідання і втекла. Поведінка є ганебною, і в парламенті ми будемо розглядати питання щодо позбавлення її цієї посади. Ми будемо висловлювати її недовіру, і вона повинна піти геть з цієї посади.